Терашня продукція швинського меса достатня за наші потреби. Могли б ми вивозити і на російське торговище, але маємо мало звишку. Перед 2 роками два великі індустрії меса з Войводини пробували порушити акцію служного кормлення, бо праздник кормики на шицькі боки. Але при різних причинах тота акція припадла. Швині кормя лєм найупертейші. Тріане, три прошачки, однак за сіном, і кормимо до 20 швині у одним турнусу. Так же, так ми почали кормити швині, що ми кормили при себе, і ось ще ліпше, коли не роздумуємо, що де купимо, ані потім купимо, але маємо да це і за предай, та якщо ще да одну предай, за год одну купиться. І де пласується? Швині досить попредаме приватно, так людзом, а коли нєвецька придаме до ту наших кланицьох у Коцури або Вербаша до менших кланицьох. Векших швінярах між руснацями є барз мало. Главна причина – барз велька осцилація ценах і чешкий приступ до вигодним кредитом, що би ушорена держава могла швидко рішити, але у нашій державі ще на тото іще муші причекати.